Владислав Кириленко, заява від об'єднаної опозиції, фракції блок Юлії Тимошенко, Батьківщина і НУНЗ. Шановні виборці, шановні колеги, ми вкрай стурбовані подіями, які сьогодні розвиваються у залі. Тоді, коли жодне соціальне питання в країні не вирішено, коли збільшено пенсійний вік для жінок, коли прожитковий мінімум занижено, коли зарплати мізерні, коли заощадження так і не відновлені до виплати, коли люди не можуть за свої гроші купити все те, що необхідно на базарах і в крамницях, коли мільйони людей без квартир, коли в судах не може бути захищене жодне право, коли в країні буйним квітом розцвіли політичні репресії і є ув'язненими Юлія Тимошенко і Юрій Луценко, коли країна в повній міжнародній ізоляції по всіх зовнішніх фронтах, коли недовіра до влади сягнула критичної межі, коли люди зневірюються і на Сході, і на Заході, саме в цей момент влада, Янукович, парламентська більшість вносять у зал яблуко розбрату у вигляді мовного закону. Для чого? Щоб українці на Сході і на Заході почали сперечатися один з одним, щоб протиставити їх один одному, щоб стравити їх лобами, щоб не вирішувати соціальні та економічні питання, а щоб вся країна брала один одного за груди і казала, ти за яку мову? За державну чи за регіональну? Ти як голосував за те, щоб ввести одну із 18 регіональних мов? Чи ти хочеш, щоб була українська мова і надалі державною? Ми не можемо допустити такого перебігу подій, коли збурення сягне всієї країни. Уже зараз біля парламенту тисячі людей. Мільйони людей зараз дивляться телебачення, слухають радіо. Мільйони людей не можуть жити спокійно сьогодні, у цей день, тому що знають, що ця більшість налаштована на те, щоб знищити українську мову і забрати в українського народу, можливо, останнє, єдине, що в нього лишилося, і ще не забрало цими олігархами його душу, його серце, мову українського народу. Тому ми вимагаємо зняти всі законопроекти на мовну тему сьогодні з розгляду.